бачити, який буде герб. Давайте під ваші дружні оплески, будь ласка, попросимо відкрити їх. Вітаю всіх іршовчан з цим радісним праздником, праздником праздників і торжеством із торжеств можна назвати. Перш за все хочу привітати руководителя нашого міста Степана Степановича Бобіка і всіх, які працюють в адміністрації. В нинішній день нам прийшлося освятити знамення, тобто прийшлося нам освятити цей прекрасний герб міста Іршави. Господь говорить до Ноя. Каже у 9 главі Ноя після всемирного потопа. Бог сказав такі слова: «Вот знамення завіта, которого я поставлю між мною і між вами, і між всякою душею живою, яка з вами от рода в род. І далі, я полагаю радугу мою в облаці, щоб вона була знаменням вічного завіта між мною і між землею. І сказав Бог Ною, от знамення завіта, котре я або після закінчення дождя». Але ця радуга є связь між Богом і між народом. Но знамення має кожна держава. Кожна держава має свій герб, кожна держава має своє знам'я, прапор. Так і наша держава, і всі держави. Нам приходиться освятити цей герб, це знам'я, яке буде стояти із покоління в покоління тут. І яким у своє время, коли нас уже не буде, але будуть гордитися наші потомки і скажуть, що були такі люди, які создали цей пам'ятний знак, який
в нинішній день і освящають його. Звісно, наше місто преображається в останній час, украшається мудростю і мудрим руководством Степана Степановича. Щастя вам, здоров'я, Степан Степанович, і всім, які приложили до цього знамення свої труди, також всім іршавчанам, які творять мир и правду посреди земли, потому что Господь сказал такие слова: молиться и трудиться, и будете всегда на должной высоте. Вами оправдитеся или своими злыми делами осудитеся. И дальше, каже, от словес своих оправдишися и от словес своих осудишися. И кто трудится, всегда является на должной высоте и перед людьми на земле під час своего життя, и після закінчення свого життя той у вічності перед ангелами такий чоловік, потому що Господь сказав далі, каже, от словес своїх оправдишися і от словес своїх осудишися. Нехай Господь Бог дарує всім вам, вам, Степан Степанович, і всім руководителям нашого міста, і всім добрим людям, які в нинішній прийшли на це освячення, щастя, здоров'я, радості та Божої благодати на много я вам і блага я літа. І сохрани, Господи, на много я і благо літа. Майстри кузні БК, ваші оплески, будь ласка. А також Степан Степанович Бобик. Вершаві. Я від всього нашого колективу хочу привітати вас з цим святом і сказати, що ми також празднуємо маленьке свято нашій ковальській майстерні БК. У цьому році виповнилося 10 років. І от довго ми рішали, що зробити, який подарунок для Вершави. Тому що ми працюємо вже 10 років в Вершаві. Велике спасибі всім чиновникам і всім людям, нашим клієнтам, мерові і налогові, і міліції, і всім великої спасибі, які нас підтримували, пожарникам, які нас не стопорили. Витвір якраз являється подякою для вас, усіх іршавчан, наших клієнтів і тих, котрих я вже перечитав. І велике спасибі нашому колективу чудовому БК «Бричі Кормаш», тому називається БК. Велике вам спасибі, тому що без вас ми нічого, а робочі наші просто золоті. Велике вам спасибі всім і прийміть цей подарунок. І не думайте, що ми переслідували якусь мету, як нам вже зробили зауваження, що ми хочемо себе увіковічити. Ні, ми переслідували ціль віддячитися вам і показати, що є такі люди, які в Вершаві працюють, і що потрібно починати зміни з себе. А не чекати, коли Київ скаже робіть так або так. Любіть своє місто, поважайте своїх ближніх, всього самого найкращого. Дякуємо дуже гарно. До слова запрошується Степан Степанович Бобик. Шановні іршавчани, гості нашого міста, дуже приємно сьогодні вітати вас 675-ю річницею нашого міста. І дуже приємно, що місто отримало такий гарний подарунок від наших земляків. Скажу відверто, вони самі хотіли це зробити, зробили це, як говориться в народі, безвозмездно, за що їм наше велике спасибі, оплески і вдячність. Дозвольте мені нагородити почесною грамотою Іршавської міської ради колектив кузні БК за допомогою місту виконанні програми соціально-економічного розвитку, виготовлені елементів благоустрою та найбільшого в Україні кованого герба міста із нагоди 675-ї річниці міста Вершави. Ваші оплески! Хочу ще раз подякувати всім тим, хто брав участь в організації сьогоднішнього свята, всім тим комунальним підприємствам, державним підприємствам, підприємствам, які асфальтували, які викладали плитку і будуть викладати, які копали каналізаційні мережі, всім-всім, хто іршавчанам дозволив зустріти День міста, ну хоч трошечки краще, хоч трошечки з посмішкою на обличчі. Здоров'я вам усім, щастя, миру нам і благополуччя. Святом! Давайте ще раз значними оплесками подякуємо нашим ковалям. Ще більше оплесків для
чудової, гарної. Ковані Бекай, давайте ще більше оплесків, адже найбільший герб в Україні. А зараз просимо всіх вас повернутися до найголовнішої сцени. Доброго дня, шановні жителі та гості міста! Давайте ще поаплодуємо собі, будь ласка! Щиро раді вітати вас сьогодні на ювілей рідної Іршави! Гучно аплодуємо, не шкодуємо аплодисментів, криків, шумимо, аби нас було чути, так як ми говорили. Отже, Іршаві 670! Вікном розцвітали, білим цвітом мене забавляли. Тут волошки волосся вплітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала. Тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина. Це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина. Це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя.
рушиться жито й пшениця, і тече тут джерельна водиця. Нас найкращі у світі дівчата, люди щирі, душею багаті. Приїжджайте до нас в Україну, тут завжди зустрічають гостинно. Пісня лине від хати до хати, бо у нас люди вміють співати. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина. Це ліси, поля, гори і полонини, рідна ти моя Україна. Тут моя родина, це ліси, поля, гори і полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори і полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори і полонини, рідна ти моя Україна. Люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісні.
тече річка в синє море, прокладає собі путь, і малі струмки прозорі сили їй додають. По землі вода гуляє, напуває рідний край, все довкола оживає, співай, земле, співай. Як у нас на Україні сіла не квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні сіла не квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Край багатий, щедрий милинами, чисті води, ліси, гори, всього вдосталь є. Люди різні тут живуть, та щось є поміж нами, що тримає вкупі, розлучитись не дає. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива, багатий світлими серцями, сильних рук, голів розумних не бракує нам. Ми робити вміємо і бути хазяями, з радістю і горем не лишати сам на сам. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна, край багатий щирими піснями, гарні тут дівчата і хлопці молодці. Хай луна весела пісня селами, містами, хай живуть душа у душу і рука в руці. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай. До Карпа
карпатських схилів, від солоних хвиль морських до витоків Дніпра. Все, що є на цій землі, твоєму серцю миле, ти помножна силу любові і добра. Гей, брате, руку давай, разом із нами співай. Дякую.
де я пукала тебе, таку незайману. Підіймали вище неба, тільки сам на сам. Thank you.
будемо вигукувати серцем, а першу фразу будемо ми. Отож, бо приготувалися разом з нами. Рок-гурт! Дикі! Ще раз! Дикі! І останній раз гучніше! Дикі! Ваші оплески! Зустрічайте! Драйвуйте! Танцюйте! Тащіться! І радійте разом з нами! Все, всі готові кричати. Я навчаю Єршава. Єршава, ви з нами? Є. Це вже початок. Початок прекрасний. Я вам чесно скажу. Ми просто обожнюємо Закарпаття. Ми любимо вас і, мені здається, в нашій третій пісні відчуваємо таку сімейність. Тож, я думаю, що варто починати з чого? Починати з вітання всього міста Єршави. З днем народження! Вітаємо Єршаву! Вітаємо! Це серйозна дата. 6-7-5. Це дуже круто, і дуже круто, коли ви своє місто любите і підтримуєте. І повірте, ми несемо культуру з вами, і ми сьогодні покажемо всім, як ми відриваємося, так? Є! Yeah. Ну що ж, будемо помаленьку з вами вітатися. Давайте так от, я зразу буду дивитися, хто сьогодні з нами відривається. Піднімайте руки вгору. Є такі. Я впевнений, що я заставлю вас підняти руки ще вище, коли ми всі будемо відриватися під всі розумні всі. Бережіть сили рівно до зараз. Ти хто був і рухані, і замусив.
залишився один. Я чую, я вже то я мало. Якось настрій шала! Оце те, що треба. Давайте будемо робити так між піснями де-не-де. Розминочки дві. Вже з вами так приблизно ведучі ці розминочки проводили, але ми так само зробимо. Перша розминка це буде що? Слава Україні! Ні, то я мало, я вам чесно скажу, я сьогодні настроєний захрипнути. Тобто я сьогодні кричу максимум. Ви можете кричати так, щоб не захрипнути, але бути з нами, так? Слава Україні! Ото є файно. А друге потім. Що, відриваємося далі? Є сили, точно? Поїхали! Сотні років! І відразу в небі мовчи про мені разом. Я твої губи цілувати буду знов. Є скриком нестерпно на душі, ну там де я знову на краю землі. Спіграй думки, відчуй мій тонтик і просто ніжно. А там, де ці любовний куш без перешкод росте. Минуло часу, стільки все одно знайду. І щиро, і ніжно, близько серця пригорну. На сотні років залишився.
Я буду говорити дикі, а ви серцем домовились? Я не чую Іршава? Є таке. Я знаю, я відчуваю. Ми кожен раз з кожною піснею, так помаленько, по одній пісні. Спочатку один сказав, а, то фігня, я таке не слухаю. Другий сказав, а потім з'являється пісня, яку слухаєш, а потім ми вже просто стаємо вашими братами. Так? Іршава, як настрій? Ану? Дикі? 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 Файно, поїхали далі! Народному депутату України Павлу Балозі. Можна навіть гучніше. Ще! Іршавській міській раді! Компанії Art Event, ваші оплески, будь ласка. Приватним підприємцям Петрові Станку, Василю Кішу. Аплодуємо, аплодуємо. Івану Барні, Людмилі Раковці та районному будинку дитячої творчості. Матвію Селянчину, Василю Ашкебі,
Олександру Дишку, Сергію Лупаку, Михайлу Січу, Євгену Єлкову, Андрію Прокопу, Валентину Дикому, начальнику управління культури Закарпатської ОДА Вікторії Фроловій, директору Жородської коледжу культури і мистецтв Наталії Шетелі, колективу студентів та викладачів відділу культури і туризму районної держадміністрації, колективу хореографії Шальської ДШМ, а також ковалям, які подарували місту найбільший в Україні герб, Олександру Кормушу, Павлові Причу та всьому колективу кузні БК. А давай пригадаємо, які сьогодні з нагоди святкування ми бачили дійства. Отже, ми бачили. Отож, бо спочатку ми відкривали найбільший герб, який знаходиться тільки у нас. В нашій чарівній Іршаві. Давайте похлопаємо цим хлопцям, які так старалися. Відчуйте! Герб біля фонтану єднання. Біля фонтану всіх закоханих, улюбленого місця наших з вами іршавчан, закоханих герб міста Іршави. Людина, яка прославляє Україну далеко за її межами. Ну що, давайте побачимо, чи насправді ви хочете його сьогодні побачити на нашій сцені. Я хотів, щоб ви підняли руку, хто хоче бачити народного артиста України. Ще більше. Ось так. А тепер більше звуки для нього. Непогано, непогано це було. Як вважаєте, артисти готові вже подарувати? Я гадаю, артисти готові. Завжди. Місто готове. Погода сприяє вам. Завтра, коли піде осінній дощ холодний, ви згадаєте сьогодні вечір. Згадаєте, як було вам затишно на площі, як ви відривалися, як драйвово відпочивали. Бо завтра, сьогоднішній день буде історією. Але перед тим, як ми вже майже запросимо нашого артиста, ви знаєте, що він буде не один. Гурт, який називається з ним, хто знає? Кого? Правильно! Друзі! Не чути! Друзі! Ось так краще! Отож бо, для того, щоб зараз достойно і гордо представити нашого земляка, який прославляє нас, який дарує нам чудові пісні і радує наше серце, давайте ще раз, якомога гучніше, нехай він почує, що як його тепло буде зустрічати його рідне місто. Отож бо, ваші бурхливі оплески для Степана! Непогано, вже клавішники у нас готові, але я так думаю, що тихо було, так? Так чи ні? Ану, як вам здається? Ну, з огляду на те, що багато людей присутніх задля цього моменту прийшло, я гадаю, за тихо. Тоді давайте повторимо. Ви любите Іршаву! Це тихенько. Давайте так, щоб навколишні села заздрили нам, як у нас сьогодні круто. Отож, бо ви любите Іршаву! І це нас чуло Собатино та й Лоза. А тепер нас будуть чути Дубрівка та й Білка. У нас гарний настрій! Ще! Народний артист України, зірка, легенда, людина, яка драйвово запалить енергію, підніме у всіх присутніх. Отож, бо, як і домовлялись, я називаю першу частину, а ви іншу. Отож, бо, Степан! Ще раз, Степан!
І тепер всі учніше. Степан! Ти два шепурхові обласки! Як настрій? Файно! Дякую тобі, дружино! Наступна моя пісня! Одні дізи, мої добре. Голубі дається, мікрофона лучше немає.
іншого в житті не треба. Я тебе лише одну кохаю, і повір, любитиму до віку. Все, що в цьому світі я бажаю, і твоїм коханим чоловіком. Дякую тобі, дружино, моя вагітна єдина, за безсонні довгі ночі і короткі наші дні. Дякую тобі, дружино, серця мого половина, і дарую ніжні квіти, я лише тобі одні. Чистим рушником лежить дорога, знов і знов мені спішу додому, наче дим розвіється тривога, як побачу посмішку знайому. Я тебе лише одну кохаю, і повір, любитиму до віку. Все, що в цьому світі я бажаю, твоїм коханим чоловіком. Дякую тобі, дружино, моя вагітна єдина, за безсонні довгі ночі і короткі наші дні. Наступна пісня. Третій тост за любов, за кохання.
наші храни. І ми з тобою віч на віч. Ти моя чужа кохана. Нам не загадувати про те, що було з нами і що буде. З роками пам'ять все росте. І моє серце не остуде. А далекий дощ був за любов. Був за любов і за кохання. Що із роками знов і знов приходить серце моє кохання. А далекий дощ та найшов. Моя жадана і кохана. Давай можливі за любов. Любов я тут. І наступна пісня «Пробач». Я не промолчу.
де родився і зріс. Пам'ятаймо лише, домовина немає кишень. Честь передати вам велике вітання від людини, від якої залежало це наше свято, від народного депутата України Павла Івановича Балоги. І я прошу вас, подякуємо разом цій людині. І папа Кіршава, дякую, прокиньтеся, нема нікого. Добре, а ще не таке питання, ви знаєте такого Степана Степановича Бобика?
Відчуй. Знаєте? Добрий він голова. Та ж не чую. Короче, добре, ясно, все з вами. Давайте ми запрошуємо Степана Степановича Бобика на сцену. Це мій друг, людина, і людина, яку я надзвичайно поважаю. І хотів би, щоб ви теж поважали, тому що він заслуговує цього. Подивіться, яка красива Іршава. А ну де такі концерти відбуваються, як у Іршаві? Степан Степанович! Я від себе особисто, тут щось буде сьогодні, я не знаю, що з мене є. Від себе особисто, я тобі дуже дякую за те, що я сьогодні тут, за те, що сьогодні в Іршаві свято. Якщо ви всі це зрозуміли, то я вам теж подякую. Дякую, Степан Степанович. Шановні іршавчани, давайте подякуємо Степану Петровичу за вже традиційний концерт до Дня міста. Наші оплески Степану Петровичу Віга! І побігаємо ще дорозі! Само собою. Поздравляю вас з Днем міста 675-ю річницею. Здоров'я вам усім, щастя, миру і благополуччя. Святом вас! А традиційно для всіх друзів наших, друзі мої, я п'ю цей келих до дна. Друзі мої, бо я нас... О, оце хорошо. Друзі мої, бо я у нас доля одна. Степан Степанович Бобик! Павло Іванович Балагов! Друзі мої, бо є у нас думка одна. Друзі
вас люблю, рідна моя Іршава, і завжди буду з вами. Дякую. Дякую вам. Ще гучніші оплески, будь ласка. Степан Кіка, ваші оплески та гурт «Коло друзів». І чути ще більше. Ну що ж, ми щиро хочемо ще раз подякувати всім добрим людям, які сьогодні організували наше свято. А саме, генеральний спонсор, народний депутат України Павло Полозі. Ваші оплески! І Іршавській міській раді та компанії Art Event. А подумаємо ще! Приватним підприємцям Петру Станку, Василю Кішу, Івану Барні, Людмилі Радуці та районному будинку дитячої творчості. Матвію Селянчину, Василю Вашкебі, Олександру Дашку, Сергію Лупаку, Євгену Єлкову. І за найбільший герб в Україні пам'ятаємо. І з завтрашнього дня нього фотографуватися. Олександру Кормушу, Павлові Бричу та всьому колективу Кузні БК. Крім того, Михайлу Січу і, звичайно, меру міста Іршави. За цей концерт, за організацію і за все, що щодень він робить для нас, іршавчан, Степану Бобику. Ваші оплески, а також Ліана Димчик, ще більше оплески! Ну що ж, а ми в свою чергу хочемо побажати Іршаві ще не один рік процвітати і бути такою, яка вона сьогодні є. Молода, красива, вродлива, чарівна. Іршаві бажаємо добра, щастя, благополуччя, таких хороших жителів, як ви, злагоди, терпіння, миру і завжди душевного спокою. Ну і, звичайно, радості та удачі. Іршавчани, ми любимо вас. Давайте гучніше собі похлопаємо, будь ласка. Ну що, і з вами сьогодні разом святкували ми. А саме чарівна, вродлива, неповторна, приємна, щира, відважна красуня Любов Сокач, ваші оплески! Ну, і людина, ім'я якої відома всім в Іршавському районі і в Закарпатській області. Юрій Гуряс! Щиро дякуємо вам, не прощаємося, а кажемо вам до побачення! Побачимось! До наступної зустрічі! Почуємось! Раді всіх вас бачити! Іршава! Ще! Давайте ще більше оплесків собі з ним побудуємо, а ще сьогодні Іршаві 600! 75. До зустрічі! До гарних часів! І впевнена, що в нашій Україні і в нашій Іршаві все буде гаразд. Дякуємо!